Ну що ж будемо розпочинати, mm -hmm. як завжди, і плюси, і мінуси проаналізуємо. Ну, президент на генасамблеї, ООН. однозначно плюс. Якщо брати до уваги протокол і кількість тих людей, які зможуть виступити, це десь близько десяти, якщо я не помиляюсь. Ну серед них президент Зеленський, нібито теж плюс. Але рухаємося далі. Все ж таки, виступ ну вкотре порушення важливих для України тем. А в підсумку, що ми отримуємо, просто знову ж таки, відео з виступу, цитати і все. Ну, давайте так, почнемо з того. Бо в нас було довге питання: так поїде чи не поїде, тому що так. президент перестав комунікувати з суспільством нормальними засобами комунікації. Відосіки не рахується, навіть і ті зараз зникли. Ми бачимо Нікіфору. От щастить йому е, знайти собі таких пресекретарів. то Менделі його дискредитували. Тепер Нікіфоров чи це спеціально таких вибирають, чи що. Я не знаю, мабуть, російський принцип. пригадують, як Путін про Піскова говорив, хто іноді атакує пургу гоніт, але тримає при собі. Так само тут була ж заява Нікіфорова, який пресекретарем, президент, який не не має права нічого сказати, яке не узгоджується з позицією президента. Була така теза, ну це ж день туди летіти, день назад. Mm -hmm. А для чого? Щоб там 10 хвилин щось сказати, а треба чи не треба, а ми не знаємо. Ну, знаєте, мені дається, треба міняти вже прес-секретаря, тому що вже після таких двох заяв як ця і по Донбасу фактично пропозиція нашим громадянам йти голосувати в Російську Думу. Цю людину вже треба під суд віддавати, а не зберігати на посаді. Але менше з тим добре, що поїхав, тому що. Насправді, доти, доки в Україні є війна, доки є серйозні проблеми, доки нам треба на чому робити акцент, щоб про нас не забули, про наші біди, щоб не забули, треба використовувати кожну пощадку. Генасамбея це найкраща пощадка, яка може бути. Все, з цим крапка. Добре, що поїхав. Угу. Тепер так. питання виступу: е, а тут такий маленький нюанс: виступ буде зорієнтований всередину України чи назовні у світ. Дивіться, генасамблея, як можна всередину країни? Ні, можна. Тому що насправді, от я пригадую, там в різних політичних силах, ті ж самі партії, регіонів інших, були певні люди, які чітко казали: ви мені головне там наробіть картинку і вставте отаких три-чотири фрази, давали ці фрази, а я з цього потім буду нарізати ролики по Україні. Так само тут я дуже боюся, щоб це не були фрази, які будуть вигідні потім в Україні, а щоб це були тези, які ну, за які схопляться іноземні журналісти, які появлять Нью-Йорк Таймс Вашингтон Пост, такі речі це артистизм певний. Ну ніби зеленський актор. Здається, він такі речі вміє робити. Але артистизм передбачає і те, що ти маєш заворожити інтригою. Ну, скажімо, певні речі, дуже жорсткі визначення про Росії. Росію почали якось трошки стихати. Зараз знову виникають певні жорсткі речі в зв'язку з газовою кризою, але це європейська проблема. На американському континенті, ніби трошки стихло. І от зараз, особливо після тих перемовин Байдена з Путіним, і От зараз, якщо він відважиться щось сказати жорстке, ну знову там процитувати фактично Байдена, називати Путіна вбивцею, звинуватити його в зриві перемир'я, якісь жорсткі речі сказати. Це піде в певний розголос, а піде розголос, ми матимемо з того свій позитив. Наш позитив, щоб цей його виступ почув хтось, крім українських громадян, якому на олігархічних каналах донесуть, що це був геніальний, найкращий всесвітньо видатний виступ, який можна там е, на Нобельську премію преміну воювати. Давайте конкретизуємо цей виступ. Все таки більше на е, зовнішніх так партнерів, не на внутрішнього споживача, мовно кажучи в Україні. Але що саме має сказати Зеленський? Кому в якому форматі це апель? апелювання до сполучених штатів не знаю до, скажімо, там країн Європейського союзу, і що в цьому виступі мало бути. Значить, я не знаю, до кого він буде апелювати. У мене є побоювання, що він буде апелювати до внутрішнього українського споживача, не до зовнішнього. Але до зовнішнього що би мало бути, має бути перший акцент, який для нас є важливий. Що нам зараз важливо від світу? Нам зараз важливо підтримка міжнародна проти Росії, проти її посягань. Вона почуває себе впевненіше в нашому регіоні, набагато впевненіше і нагліше. Тому перше знову акцентація війна нікуди не ділася. Панове, ви два роки про неї не згадували. У вас ковід закрив. А в нас у Гинуть люди. У нас зараз спалах активності ворога, йдуть постійні обстріли. На чому треба заакцентувати? Друге, Росія не проти нас тільки воює. Ми просто опинилися в неї на дорозі. Росія йде до вас. Росія, ви забулися як 2-3 роки назад. Вони хакерські атаки, втручання, вибори зараз це нікуди не зникло. Вони більше зосереджені на нашій проблемі, ще кількох, тому що ми в них на дорозі. Якщо ми впадемо, у вас будуть проблеми. У вас уже проблеми. Ви здали Україну в північному потоці. потоці-2». тема приємна для Зеленського. Чому її не наголосити? Угу. Але з акцентом. А це вам обернулося тим, що коли Росія стала фактично, хоча б на певний період без альтернативних у вас стіни зросли до тисячі доларів. Так зараз альтернатива появилася. Норвегія там впала uh -huh. до 600. Але ви розумієте, що це таке? А там ці роз... цікавий момент. Даруйте, там майже тисяча була. Норвегія повернулася до 750, uh -huh. але через кілька годин ще плюс 100. і все, і все одно ситуація так. Там все одно критична, і вона штучно. Всі це прекрасно розуміють. Вона штучно зроблена з Росією. Росія може зараз закачатися. Чати через українську трубу в неї є ресурс, вона може через українську трубу закачати повну прохідну вартість масу і ціна різко впаде. Але Росія умисно тримає її потрібно, щоб якомога швидше була на північному потоці 2 проведена сертифікація належним чином, і щоб вона ну в жовтні вона не зможе, а вона не хоче до лютого чекати. Вони хочуть швидше і вони роб займаються шантажем. І про шантаж Росії міжнародний мені здається, що тема Володимира Зеленського основна виступу могла бути зведена все-таки міжнародний шантаж Росії. Україна сьогодні є певним бар'єром. Якщо ви Україну зададесте, Україна впаде. Подивіться, що буде у вас. Ми сьогодні виконуємо функцію: функція України як стримування шантажу злочинних намірів, то що по тому ж самому енергетиці згадати, що українське газові сховище є певним гарантом вашої стабільності. Mm -hmm. Інші речі, тобто інкорпорація України протиставлення Росії. Але чи відважиться Зеленський настільки жорстко, гостро і предметно говорити про Росію? Питання відкрите. для західних особливо серйозних впливових видань. Просто так сюсю -сю про те, отаму на там там Росія з нами не добре поводиться, не проходить. Там повинні бути достатньо жорсткі фрази. Вони чіпляються за фрази. Сказав лідер держави жорстку фразу? О, стоп! На це зреагували, а далі дивимося, чи він гідний того, що про нього писати, чи це лягає в нашу е, інформаційну стратегію? То, що якщо лягає, все подаємо. Ми лягаємо. Проблема тільки в тому, чи це буде за що зачепитися. Але ось ці всі напрямки, ці всі, ну фактично, там питання. Mm -hmm. Так Зеленський вже озвучував. Зеленський говорив так: ну і з тим самим Байденом, що він не казав про загрози і виклики від Росії в контексті не лишень там суто України, так само і з Меркель. Це все ж чули. Так, це все було. Ми можемо ну, там пригадати. Річ в тому, що виступ. увага до візиту Зеленського в США була нульова. Преса про неї практично не писала. Напередодні візиту було там пару е, був один сюжет п'ятихвилинний на телебаченні, і було кілька невеличких статей. Все, тобто, такого низького рівня. Я розумію, що події перше мертвий сезон, друге е, ураган. Він знову з собою uh -huh. привіз вічно де не з'явиться там якісь проблеми, виникають, і інші речі, але з... Інформаційне поле просто його не помітило. Тобто він прилетів в США. Він зустрівся з Байденом. Він там щось поговорив. Байден ліпше за Зеленського знає всі наші загрози. Повірте мені набагато краще. І сам Зеленський казав: ми не думаємо, не думали, що Америці так добре про все знають. Про все знають, про кожен мезальянс, про те, хто кому скільки грошей заніс, за скільки голосують депутати, списки. От я деякі речі знаю, просто випадково абсолютно вдалося, тому що доводиться працювати і не інформацією. Американці, наприклад, знають те, чого ми не знаємо. От ваш телеканал немає, і я не маю список депутатів, поскільки хто десятків тисяч доларів дістає на місяць до плати в конвертах. Американці мають ці списки. Уявляйте собі, який рівень інформованості, і тому е, в чомусь Байден навіть ліпше за Зеленського знає про всі загрози, в тому числі з боку Росії, які є. Байдену не треба було це доносити. Байдену треба було показати, що ми прогнозований партнер і що ніякі дрібні шантажі на зразок, як якщо як, як ви не нізавйотісь, ми напишемо спато то ми до Китаю звернемося або будемо всіх погатятом найбомбою. бомба, для такої речі до речі людина мала бути негайно знята з е, е, посади лідера фракції про партії. Це повний абсурд. Це, суті генсек який дозволяє собі таку агаліматню говорити, і з цими людьми, з цим середовищем він їде до Байдена представляти щось, коли в тебе запиною такі скелети в шафі. Тому насправді з Байденом воно не дало того ефекту. Ми просто дістали візит, який не мав відбутися, але відбувся в часи у певних обставин. Добре, добре, що дістало. Добре, що він відбувся. Гірше було якби він зірвався. А зараз є можливість зачепитися або не зачепитися за пресу зараз. Угу. Урагану нема. Зараз е, афганська тема після вутенського піке тупо пішов вниз. Тобто зараз про Афганістан так. не хочуть писати, тому що болісно, тому що тому, що соромно, врешті-решт, і тому про Афганістан зник з американської преси. Головне зачепить за американську, далі воно по всій світовій іде. Що в такому випадку? В такому випадку генасамблея є хороший інформаційний привід. За генасамблею зараз стежать. А хто там що скаже і які там будуть позиції озвучені? Але ну для цього там треба щось сказати таке, щоб ти попав. От артистизм свій згадай. Ти виходив на сцену, ти говорив якусь фразу. о Публіка в залі прокидалася і починає, о, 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 о». От щось таке треба зіграти. Ну, розумієте, Роль президента це в чомусь, от, пригадуєте, театр е, в Моема, де в певний момент актриса витягнула ту хустку, все все було зірвано. Mm -hmm. ну, увага до там, іншої героїні повністю зірвана, все о, очі в це. Порошенко ніколи не був актором. Але він такий, знаєте, він дуже приземистий, там бізнес, потім політика така дуже. Але він відпрацював ті речі. Він якийсь момент витягував російські паспорти. От Зеленського у вас кадр є там, він показує патрон. Так. Розумієте, він повинен теж зрозуміти. Ти показуєш звичайний патрон, який тобі могли взяти з звичайної бази. Це не патрон, це вже не відстріляна гільза. Це просто звичайний патрон, який ти показуєш. А ти маєш показати щось, що демонструє агресію, а не те, що в тебе є патрони. І от це нерозуміння, як привернути увагу, я ще скажу, це Безумнішні це артистизм, але якщо ми не привернемо увагу, будуть займатися Гондурасом. В Гондурасі є свої проблеми. І він ближче, а переторіко ще ближче. Що стосується зустрічей? Отже, буде загальна загальні депати, буде виступ, але буде зустрічі. Нагадаю, з очільниками ООН НАТО, лідерами Туреччини, Великобританія, Польща, Грузія, Молдова. ось ці зустрічі вони в якому форматі будуть відбуватися? Це просто, як то кажуть, перекинули, перекинулися кількома словами і все? Чи це буде якась там зустріч з протоколом, з конкретно визначеним переліком тем і так далі? Протокольної зустрічі на Площаді немає. немає. Є mm -hmm. варіанти, ну, скажімо так. Є варіант просто перекинулися, називали це зустріччю, uh -huh. і є варіант, ну так як Януковича було пригадуєте, майже біля туалету з Обамою, зустрітися, поговорити. Ну це принизово, але для внутрішнього вжитку це підходить. Є навіть варіант, коли називають зустріччю просто протокольне фото, коли там президент США є. Ви підходите до нього, фотографуєте, чи там хтось інший. Ну, сфотографувалися це все займає і займає буквально там 30 секунд. так. Та, та, то тобто, насправді це може бути тільки вітання, але ну якщо вже названі ці зустрічі, очевидно, вони будуть. Є два рівні внутрішнього протоколу. Це не є міжнародний протокол так. внутрішнього протоколу, ООН, коли це є окреме спеціальне приміщення, де ви сідаєте, ну це подоба протоколу, де є відповідна розсадка, тому що такі речі вони грають роль в міжнародних відносинах. Мусимо зрозуміти, у кожній країні всередині є своє внутрішнє право, де все детально розписано. А міжнародні відносини, там немає загальних універсальних законів, є певні конвенції, є певні правила і все. І тому оці моменти міжнародного етикету вони грають особливу роль. І якщо ви могли домовитися про те, що ви отримаєте спеціальний зал засідань, в якому ви спеціально ваша делегація і делегація тої країни зустрінуться, uh -huh. де не буде тільки, скажімо, прем'єр-міністр Великобританії і президент України, де будуть представники делегації, це це фактично вже імітація. Нехай це не справжнє але це імітація протоколу і це означає, що зустріч перейшла на певний рівень.